Путін може покарати Шойгу за провали на фронті. На думку американських аналітиків, зв'язок міністра оборони зі своїм заступником, який брав хабарі, нагадаю вам, це є Тимур Іванов, і повернення соратника покійного Євгенія Пригожина Олексія Дюміна на передній план може свідчити про невдоволення Кремля роботою Міноборони. Диктатор Росії Владимир Путін провів зустріч, нагадаю, із губернатором Тульської області Олексієм Дюміним 2 травня. Дюмін, пов'язаний тісно із ПВК «Вагнер», доповів Путіну про внесок регіону в повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Це може вказувати на намір Путіна послабити вплив міністра оборони Сергія Шойгу, можливо, як покарання за нездатність досягти військових цілей Кремля. Про це йдеться, власне, у статті Американського інституту вивчення війни. Більше давайте говорити про те, що відбувається на фронті безпосередньо, особливо на південному напрямку. З нами на зв'язку вже є наш кореспондент із Запоріжжя. Вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Треба сказати, що остання доба пройшла, на щастя, без прильотів по обласному центру. Втім, ситуація така неспокійна, оскільки сьогодні зранку над Запоріжжям розвідувальні суперками, спочатку один, а потім другий, почали літати, вишукуючи собі цілі. Але ось прийшло повідомлення, що по одному з них, принаймні, вдало відпрацювала наша протиповітряна оборона. Загалом на фронті гаряче, судячи з повідомлень обласної військової адміністрації, нарахували 193 артилерійських обстріли, 11 обстрілів реактивних систем залпового вогню і 144 безпілотники літали і атакували наших військових по лінії фронту. Один авіаційний удар по Новоандріївці, ну це біля Оріхова, Роботина, це в тому районі. І якщо подивитися на список населених пунктів, по яких було завдано ураження ворогом, ну це все ті ж райони Роботино, Оріхів і села там навколо них. І на сході України, в районі Гуляйполя, там по лінії Гуляйполя, Левадне, Малинівка, там ідуть обстріли, йдуть бої активні. Мирні жителі не постраждали, повідомляє військова адміністрація від цих усіх обстрілів. Те, що стосується боїв під Роботино, ну, там є прекрасне відео дрончики нашої 65-ї бригади, як вони там вишукують місця такі схованок, де могли заховатися росіяни, і знищують них, власне кажучи, вже в руїнах Роботино, бо села не існує, є тільки руїни, але і там намагаються ховатися окупанти. Ну, знаєте, звідти йдуть різні повідомлення. Ми розуміємо, судячи з інтенсивних атак, що ідею освободіть Роботино там до 9 травня, до Дня Побєдобєсія або до інаугурації Путіна, цю ідею все-таки вони не залишили. Ось і досить інтенсивні такі накати малих піхотних груп бувають на Роботино. Дуже потужні накати бувають. І от інколи наші, ну знаєте, як воно на фронті буває, поперли вороги, кажуть, ось щось погані справи у нас. Потім відбили ворогів, кажуть, та ні, нічого, нормально. От приблизно так воно хвилями і відбувається. Крім гольфкарів і багі, там задіють вже і мотоцикли, повідомляють наші військові, що на мотоциклах намагаються атакувати, щоб їх по дорозі не збили. Ну і я, знаєте, вчора, здається, бачив якусь фотку навіть з електросамокатами, але, здається, це не з нашого відтинку фронту, вже не електросамокатах там десь поїхали ці окупанти. Ну і те, що стосується дій ворога, повідомляють наші військові, кажуть, що в Роботино наші сапери несподівано виявили схованку, де сиділи росіяни. Вони одразу здалися в полон і кажуть, що ну, вони сиділи там тихенько, бо кажуть, в нас план такий, 3 дні, значить, вдавати, що ми тут знаходимося, там, з кимось воюємо, і потім можна повернутися, бо якщо ми повернемося раніше, ніж за 3 дні, то нас просто пристрелять, сказали. От вони, значить, заходять в Роботино, десь ховаються там і намагаються відсидітися, щоб можна було повернутися назад. От, ну, ясно, що це не всі, одні ховаються, інші воюють. Однак зовсім, бачимо, такі різні бувають вороги і поведінка цих ворогів, як вони себе поводять в тому районі. Самі росіяни, ну, тут пишуть про участок роботи на ВРБВ, скаржаться на велику активність українських коптерів різних видів, бачу.
в нічний час, пишуть бойці РФ, услышали большое количество безпілотників в небі. От Боже, яка біда. Так, і намагалися їх збити, стріляли там щось, збили, одним словом, видно, що безпілотної авіації в наших там вистачає. Лякаються росіяни тією кількістю, яка до них залітає інколи.